У Львівському музеї Шептицького реставрують розписи на стінах колишнього монастиря отців реформатів. Їх віднайшли, коли вирішили розібрати на подвір'ї вбиральню радянських часів. Тоді тут діяла жіноча колонія та школа міліції. Коли ми зліквідували ту туалетну будівлю, і виявилося, що тут є також над входом до монастиря замуроване вікно, коли ми це розкрили, ну і побачили, дійсно знайшли фреску. Фреска є 18 століття. На фресці зображений святий Вінсент, покровитель сиріт, адже у 18 столітті у будівлі був сиротинець. Коли ж реставратори приступили до роботи, виявили ще одну знахідку. Під цим святим Вінсентом знаходиться розпис. Святий Вінсент – це кінець 18 століття, а під низом є, власне, 17 століття, орнамент бароковий. Всередині, якщо ви бачите, там є цегла, це вже пізніша вставка. Цієї цегли не було, там була ніша. І в цій ніші швидше всього знаходилася якась фігурка. Це дуже таке класичне для католицьких орденів. А навколо красивий бароковий орнамент. Зараз завдання реставраторки – зберегти і законсервувати зображення святого Вінсента. Згодом його мають відділити від барокових розписів та перенести до музею. А самі фасадні розписи відновлять. Зараз я зволожую клеєм спеціальним ці набіяли, для того, щоб нам краще можна було їх потім зняти. Вони розм'якають і набагато легше нам їх знімати. Акуратно зі скальпелем, щоб не пошкодити авторського фарбового шару, забираємо лишень той шар пізнішого набілу. Крім реставрації старовинних зображень, у музеї розпочали ремонт подвір'я. У майбутньому тут збираються облаштувати експозицію скульптур. Зараз хочемо упорядкувати подвір'я і тут зробити такий лапідарій старинної скульптури, кам'яної, хрестів, металеві хрести. І, власне, що це облагороднити як церковне подвір'я, як музейне подвір'я. Ольга Іващук, Олексій Шилковий. Новини на Суспільному. Львів.